За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На обох ділянках зафіксовано 17 обстрілів. Двічі російсько-окупаційні війська застосували міномети калібрів 120 та 82 мм. Станом на 12 годину 14 листопада ворог здійснив дві провокації. В обох епізодах бойовики застосували лише піхотне озброєння. Верховна Рада остаточно ухвалила законопроєкт Державного бюджету України на 2020 рік. За це рішення проголосувало 280 депутатів. Видатки бюджету України на 2020 рік становитимуть 1 трильйон 195 мільярдів 300 мільйонів гривень. Водночас доходи планується збільшити на 14 мільярдів 180 мільйонів гривень. І тепер їх буде визначено в сумі 1 трильйон 92,5 мільярди гривень. Витрати на оборону і безпеку становитимуть 245,8 мільярда гривень. На розвиток державної інфраструктури – 73,7 мільярда гривень. На освіту виділять 145 мільярдів. Загальні витрати на охорону здоров'я становитимуть майже 113,5 мільярдів гривень. На субсидії передбачено 48 мільярдів. Окрім того, з 1 січня в Україні зростуть зарплати та пенсії. Мінімальна зарплата зросте до 4 723 гривень на місяць. Мінімальна пенсія у 2020 році зросте з 1638 до 1769 гривень. Курс долара у наступному році буде на рівні 27 гривень за долар. Президент США Дональд Трамп прийняв у Білому домі президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Їхня зустріч відбулася на тлі погіршення відносин між країнами. Ситуація особливо загострилася після того, як Анкара почала військову операцію на півночі Сирії проти курдів, союзників США у війні проти угруповування ІДІЛ. Утім, зустріч двох президентів пройшла досить продуктивно. Трамп подякував Ердогану за те, що той дав притулок тисячам сирійських біженців, а також за те, що Анкара продовжує виконувати умови припинення вогню на кордоні. Турецький президент зі свого боку сказав про важливість створення на кордоні безпечної зони, у яку він не збирається переселити всіх біженців. Також президенти обговорили постачання до Туреччини російських систем ППО С-400. Це викликає невдоволення Вашингтона. Він вимагає від Анкари натомість купувати американські системи Петріот. В іншому разі погрожує припинити продавати Туреччині винищувачі F-35. Приобретение Турции новейшего российского военного оборудования, такого как С-400, создает для нас большие трудности. Мы постоянно об этом говорим и обсудили это сегодня. Надеюсь, мы сможем решить эту проблему. Мы обсудили наши тесные отношения в оборонной отрасли, в частности, системы С-400 и программу F-35. Мы можем решить трудности, которые стоят перед нами, только путем диалога. Обговорили лідери і взаємну торгівлю. Мы ведем масштабную торговлю с Турцией, но она может быть во много раз масштабнее. Турция тоже этого хотела бы. Это было бы выгодно для США. Мы хотим увеличить ее до 100 миллиардов долларов. Это в 4 раза больше, чем сейчас. Тим часом Ердоган розкритикував Палату представників американського Конгресу, яка нещодавно визнала масові вбивства етнічних вірмен за часів Османської імперії геноцидом. Президент зазначив, що такі висновки повинні робити історики, а не політики. Ця цінна книжечка – одна із шести подібних, написаних британською письменницею 19 століття Шарлоттою Бронте, коли їй було 14 років. Шарлотта була старшою сестрою у видатній літературній родині, у якій народилися такі твори, як «Джейн Ейр», «Буремний перевал» і «Незнайомка Свілдфелл-Холу». Крихітні книжечки Шарлотта написала для своїх іграшок, які населяли вигадане нею скляне місто. У музеї сестер Бронте в Вест-Йоркширі зберігаються 4 твори. Їх по одному періодично виставляють для відвідувачів. Решту дбайливо оберігають в архіві. Вона написала 6 крошечних книжечок. 4 знаходяться в колекції музею сестер Бронте. Одна безслідно пропала, а шестая должна скоро бути виставлена на аукціон в Парижі.
Тепер музей має наміри повернути в колекцію 6 творів. Для цього він почав терміново збір коштів і попросив про допомогу всіх охочих. Орієнтована вартість книжечки може перевищити 800 тисяч доларів. У 2011-му цю книгу продали на аукціоні Sotheby's приблизно за 900 тисяч доларів. Минулого разу музею не вдалося викупити твір, однак цього разу він почав активну кампанію в соціальних мережах. В книжечке, которая выставлена на аукцион, описана сцена с горящей кроватью. Те, кто читал Джейн Эйр, знают, что Рочестер был в горящей кровати, и его спасли. Мы считаем, что в книжке описан прототип сцены из Джейн Эйр. Шанувальники творів Бронте у всьому світі говорять, що твір не може перейти в приватні руки і має повернутися в будинок, де його створили. Аукціон пройде в Парижі 18 листопада.